Один замурований туалет і другий замурований. Я перепрошую. Це ідеальне місце для укриття. Панельки розлітаються, карточні будинки. Там. Нам треба просто впасти отак. Такий звук сигнальної сирени в кінці грудня мають почути всі кияни. Панікувати не треба. Це буде відбуватися в рамках навчальної тривоги та перевірки системи оповіщення. Така сирена може прозвучати не лише в рамках навчання. Це означатиме, що терміново треба включити телевізор, радіо або подивитись новини сайт і дізнатися, що далі робити. Швидше за все там повідомлять, що треба ховатися в укриття. А де ж їх шукати? Крім підвалів, спеціально облаштованих під житловими будинками, укриттями для нас населення вважаються підземні парковки, підземні переходи і навіть станції метро. Але, до речі, їх закривають за 20 хвилин після сигналу тривоги, тому хто не встиг, шукайте інший сховок. А що ж робити тим, хто живе, як я, в таких житлових комплексах? Тут немає жодного укриття. Щоб це з'ясувати, я поїхала разом з міською владою в прес-тур по київських сховищах і укриттях. А також сюди запросила військового експерта, який мені пояснив, куди ховатись. СТБ. Вікна новин нема. Щось немає. Все, все? У нас нет места, поехали. Закривай дверь, поехали. Ви заходите, Зіночка? А від хіляви з якого каналу? Так, громадське. Є. Поїхали. Я дуже перепрошую перед всіма, тому що ми не сподівалися, що буде такий резонанс і буде така кількість журналістів. Будь ласка, не ображайтесь на нас. У Києві станом на кінець 2021 року є майже 5 тисяч укриттів. Це підвали, підземні парковки та переходи, станції метро. А от класичних сховищ, так званих бункерів з гідроізоляцією, автономним електроживленням та системою повітрообміну є лише 514. Ви побачите саме цікаве. Ну-ка, дайте, будь ласка. Ми зараз знаходимося в кімнаті. Такі екскурсії відбуваються з регулярністю раз в кілька років, після 2014 року, як тільки якась напружена ситуація на кордоні, моментально всі хочуть знімати про сховище укриття. О. Куди? Закрито. Медична служба. Я перепрошую. Я поламала клямку. Господи, ти мій. Ай-яй-яй. Ну, це старий дуже цей сховище старе. Ремонти не робили, грошей на це нема. Перевіряємо, чи є вода. Вода є? Що, нема тут води? А, два туалети. О, тут вода є. У нас є світло. Хто знає, що там таке? Підемо подивимося. Забарикадовані оці сходи. Видно щось, Саш? Павутинка. Ну таке, звісно. Ой, нас не закрили, дивись, як темно. Блять. Ой. Відкрийте двері! О, двері. Ми є, нащо ви нас закрили? Тут можна переховуватися до 2-3 діб, той час як в звичайних укриттях 1,5-2 години. Такі класичні сховища не призначені для населення, а для співробітників критичної інфраструктури. Знаходяться вони під будівлями великих промислових підприємств та органів влади. Нас звідси виганяють, тому що на кожен об'єкт дуже мало дають часу, а журналістів дуже багато. Як я зрозуміла, це основний кабінет, де будуть всі ховатися, точніше, а там кабінет начальника, голови, напевно, Шевченківської РДА, Шевченківська районна ланка, військовий комісар. Тобто, нагадаю, сюди запускатимуть першочергово працівників Шевченківської райдержадміністрації, але якщо буде така ситуація, що будуть проситися інші люди, то вони можуть і в коридорах розміщуватися.
А як же виглядають класичні укриття для населення? Їх обов'язково проектували в радянській житловій забудові в часи Холодної війни. Журналістка, так, а на будинок номер не знаю, але вулиця Волинська. Дуже здивувалася, злякалась, так багато камер, думала, когось вбили. А ми там всі вліземо? Вліземо, тут на 800 чоловік. Ого! Тепер подивимося, як більшість нас укриттів найпростіше. Ну це на 30 хвилин, максимум година 30, так. Да. А що буде, а якщо 2 години, то що буде? Ну нічого, тільки тут туалета може не бути, ще щось, розумієте? А дихати повітря хватить на 2 години? Хватить, а на скільки? Да. А на скільки годин вистачить повітря? Ну на 1,5 години, згідно кодексу цивільного захисту, вистачає. А приходьте, гості дорогі, по правилах є вода. Не знаю, чи вона тут з'явилася сьогодні вранці. Туалет таки знайшли, але світла там немає. Хоча лампочка є, але щось не включається. Один замурований туалет і другий замурований. Тут відро поставити і це вже буде. Закритою ширмою це буде найпростіший санвузол. О, Марія, тебе спина біла. Ось, я не знаю. Дивись, яка гарна паутина. В дійсності такі будівлі 50-х, 60-х, 70-х років, кожна будівля мала або підвал, або таку захисну споруду. На жаль, сьогодні будують мікрорайони. Ну так, а в нових районах це тільки підземні паркінги. І підвальне приміщення без комунікації, але не всі забудовники витримують цю норму. У 2014 році київська влада розробила онлайн-карту укриттів та сховищ. Закон вимагає, укриття повинне бути для кожного в радіусі 400 метрів. Але от для мешканців новобудов закон не завжди працює. Забудовники не переймалися цивільним захистом, і підвали з тепло та іншими мережами там не можуть перехистити людей. Зайшла на цю карту. От мій будинок, це Осокорки. Куди мені бігти? Ось об'єкти. Але чому так далеко? Мій будинок ось тут. Так, ось кафе біля вас, бачите? Кафе, мабуть, воно знаходиться в підвальному приміщенні. Так, але кафе ви можете. Але тільки в тому будинку живе мінімум 600 квартир, мінімум. А це все 25 поверхівки, у кожній 200-500 квартир. А в цьому, що ви показуєте, там взагалі мінімум 600. Який район це у нас? Осокорки. Осокорки, лівий берег. Ми маємо проблематику по лівому берегу про відсутність підвальних приміщень. Тому ми можемо по лівому берегу використовувати заглиблені станції метрополітену, підземні переходи і об'єкти, які розташовані в напівпідвальних приміщеннях. Отже, те, що нам показала влада, ми вам теж показали, а тепер повертаємося до реального життя. Це мій житловий квартал, я тут живу. Як ви бачите, височені будинки, їх багато. І тут немає жодного укриття ні на карті КМДА, ні в реальності. Тому що всі підвали тут облаштовані під тепломережі і укриття там робити неможливо. Тому мені довелось покликати Георгія. Він співзасновник просвітницького ютуб-проекту «Хлопці з лісу», які розповідають, що робити в місті, в тому числі під час війни. Ну як? Враження? Страшно тут? Так, в такому великому лабіринті дуже, дуже страшно. До метро тут йти 15 хвилин. Нагадаю, після сигналу тривоги потрібно за 20 хвилин добиратись до метро, тому що рівно за 20 хвилин його закривають. Але знову ж таки, станція метро не може вмістити всіх. Тут в кожному будинку людей стільки, що станція метро не помістить. Є смисл мені звідси зразу бігти на метро? Не завжди ви будете в зручному взутті і одягнені, готові бігти. Ви можете бути у себе вдома, десь там на передостанньому поверсі. Спрацювала тривога, вам треба одягнутися, взяти речі, взяти дитину, взяти літню бабусю і з нею спуститися і зробити марш-кидок до метро. Таким чином ви більше наражаєтесь на небезпеку, ніж ви просто залишилися б вдома. Якщо от ми йдемо з вами, і от щось почалося, от не сигнал тривоги, а от вже бахнуло, то нам не треба куди треба бігти, нам треба просто впасти отак. Ми впали, закрили ножички отут, бо тут у нас важливі артерії проходять. Закрили голову і прижали вушка, що в нас ударна хвиля нам нічого не зробила. Відповідно, зразу треба падати. Тобто треба, щоб 30 сантиметрів від землі ви ще не підніматися. А далі вже дивитися укриття, бо
ви ж не знаєте, де це може з вами статися. Ага. Взагалі небезпечно залазити в підвал з тепломережами, чи в випадку обстрілів немає різниці? Буде артобстріл, навряд чи хтось з ЖЕКа з ключем буде бігти щось відкривати. Вони самі десь заховаються з переляку і забудуть за ці ключі і за те, що... Але інші укриття, як працюють, вони ж теж зараз всі закриті, ці укриття. Тобто, по факту, все одно всі укриття так працюють, що хтось біжить і відкриває. По ідеї так, але та людина могла не передати комусь ключ і десь поїхати. Нема кому відкрити то укриття. От на карті, ми от бачимо дитячий садок біля мого дому, на карті він не позначений як місце з укриттям. Куди треба вести дітей, якщо буде тривога? Садочка, от бажано. Залишати їх в садочку, але забирати їх від вікон, вікна заставляти ліжками, заставляти матрасами. Бо від вибухів ці осколки, уламки скла летять і теж травмують. Ага. В коридори чи можна їх лишати в кімнаті, просто забарикадувати вікна? Ні, в коридори, в центр будівлі саме. Бокові квартири потенційно під більшу загрозу чи ні? Бо воно вікно може полетіти та, яка не бокова. Так. Будь-яку. Ну, під загрозою верхні поверхи, бо в них може прилетіти згори, а може просто летіти десь в іншу сторону, але за рахунок того, що дуже високо, воно може зачепити. Тобто найбільш безпечні – це перші поверхи і підвал. Так. Отже, ми потрапили на перший поверх. Це ідеальне місце для укриття. Вікон немає, тільки тут скло. Ну, з того, що тут в цьому районі є, да, це одне з найкращих місць, бо ми подалі від вікон і всередині будівлі знаходимося. Ну, а по факту тут може міститися... тут двері закриті, тут закриті, люди вже зробили собі коридори, тобто тільки один вільний коридор, ну, 100 але людей. Але 400 мало. Людей, так. Да. Ой, навіть не 100, тут 50 реально людей поміститься. А під час обстрілу взагалі ліфти хіба будуть працювати? І взагалі краще взагалі не сідати в ліфт, тому що раптом світло пропаде, так? Ну, багато людей, я думаю, буде вибігати, не всі зможуть спускатися по сходах, літні люди, наприклад. Вони будуть користуватися ліфтом. Але безпечно буде зайнятий. Ліфт під час потенційного обстрілу? Звичайно, ні. Краще все-таки в ліфт не надістити. Ні, краще сходами. Ага. Це швидше буде. Це скло, якщо поряд десь щось взорветься, то просто вибуховою хвилею його винесе. Чим краще заліплювати? От я бачила, коли балимося, там так хрестом заліплюють. Чим краще? Просто звичайний скотч, але його треба заліплювати не хрест на хрест, а повністю все скло з одного боку і з іншого боку. Ага. Скло ми не врятуємо, але врятуємося від тих уламків, які можуть полетіти всередину. Будете мешкати під час того, що вже війна почалася в місті, то краще заставляти вікна шафами, не просто заклеювати скотчем, заставляти шафами, закривати їх чимось, щоб ці уламки не летіли, не прилітали до вас. Якщо взяти, оцінити конструкції будинків, є якісь будинки, які під час обстрілів більш кращі по конструкції, чи немає різниці? От у нас така зірочка. Ну, ті будинки, які в цьому районі знаходяться всередині, вони більш захищені, бо по бокам ідуть інші будинки, які роблять стіну. Боже, добре, що я живу. Вони будинок оточений іншими. Всі критикують цей краєвид, що ну, це жах, нема краси. Зато я захищена іншими будинками. Але ті, хто на 25-му, все одно небезпечно. Так. Угу. І якщо брати панелі, монолітки, є різниця, що більш протиударне, тому що панельки вважаються найгіршим класом та будинків, але наскільки вони погані, дійсно ненадійні про обстріл, бо це панельки. Панельки розлітаються, карточні будинки, там можемо подивитися десь газові вибухи, які в нас траплялися, і наскільки там розворочує просто. Угу. Панельки – це не дуже добре при обстрілах. Отже, спускаємося по сходам, біжимо вниз, чи якщо там, я чую, вже з вікон щось летить, краще тут зупинитися? Краще зупинитися саме тут. Ми тут теж знаходимося в більшій безпеці, ніж ми були б десь біля вікон. Краще не бігти, а йти так, щоб собі голову не поламати. Так, але під час паніки важко себе стримувати. Хочеться ж бігти, бо страшно. Ага. Відповідно, по сходах бігти без звички, спускатися по сходах можна собі підвернути ногу і вже нікуди не бігти. Угу. Один град. А може це буде авіаудар? Ми сховалися. Угу. Про що я казав? Він треба розунити консьєржу. Тобто ми вийшли звідси і двері захлопнулись, а тут все. Ну, насправді, я думаю, що якщо щось почнеться, консьєрж відкриється двері, ну, зато так. Ну, якщо ми так будемо думати, консьєрж відкриє, в підвал нас пустять, то... Я не подумала, що ми застрянемо. Так, дзвоню. Так це добре.
що ми застряли. Та зараз ну, це добре, дзвоню... а мобільний зв'язок не зникли. Ви спустилися, ви прочитали ситуацію. Якби так кожен зробив, прочитав, кожен бачить якісь оці нюанси, які можуть стати і заважати. Один з телефонів консьєржа поза зоною. Якщо два телефони поза зоною, ми застряли. А звідти там ледь два поза зоною. Код. Може я вгадаю, може 0000. О! 4-0, не можна такі паролі легкі ставити. Якщо я випадково вийшла по сходам, там пароль 0000, я натиснула 4. Нажимаєте свій магнітик і відкривається. Дякую. А якщо я магнітик забула, то, будь ласка, дзвоните по 0. Так, ви ж позвонили до мене, я тоді сама відкрила. Якщо в цьому житловому кварталі, саме, власне, який належить до ЖК «Патріотика», немає жодного укриття, то, в принципі, через дорогу намальовано, що є парковка, в якій можна ховатись. Георгій каже, що парковка насправді це не найкраще місце, де ховатись. А чому, власне, парковка це не дуже добре? На парковці знаходяться автомобілі. Автомобілі вони вже є вибухонебезпечними. Якщо це машина бензину чи на газу, це вже небезпечно. І ви б ховались на парковому складі від вибухів? А можна вас запитати, а у вас тут є десь позначка укриття? Бо ми відкрили карту КМДА, і нас привело сюди, що тут... Бомбосховище. Чи ваш паркінг можна використовувати як укриття або бомбосховище на карті від КМДА? Вас... Не знаю. Это не ко мне. Это... Не знаєте, так? Да? Ну, у вас нема тут табличок укриття. Що-що? Табличок укриття. Нема таких, що тут укриття? Не знаю, не видів. Не бачу. Ну, добре, дякую. Бачите, охорона не знає, що це укриття. В принципі, все передбачено. Нагадаю, що зараз немає покарання за неналежне утримання власне системи цивільного захисту, захисних споруд. Тобто, можуть бути і перевірки, і можуть написати прокуратуру, але покарання просто його фізично немає. І з цим проблема. За 30 років, як кажуть працівники-рятувальники, їм ще ні в кого не вдалося штрафувати, тому спокійно можна бути затопленим щурами і мишами, і нікому за це нічого не буде. Так що порятунок потопельників – це тільки справа потопельників.